воєнні машини та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Ховались в кущі, щоб лаптям висохвати довбані щит, а трохи в ущах перегрівся навар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. Всяке озброєння різне, ракети, потужні машини, залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар. Поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар. Байрактар. Neatsakingas lošimas gali pakenkti tap. До нас в Україну форма новенька, воєнні машини та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. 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 Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям висохвати довбані щит, та трохи в ущах перегрівся навар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. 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 Їх доводи всяке озброєння різне, ракети потужні.